Наше засідання, позачергової сесії, ми зібрались, ми перетворюємо на якийсь фарс. Я розумію, що ви зараз будете мені апелювати, що на того у вас є причини і так далі. Але, шановні колеги, я звертаюся до голови комісії депутатської з регламентної етики, депутатської етики, регламенту. Прошу вас, шановні колеги, будь ласка, заберіть дані плакати, щоб у нас була надалі продовжувала сесія. В нашому випадку я на знак протесту покину сесійну залу. Доброго дня, товариство. Кандиба Андрій. Декілька днів назад все місто бачило, як влада використала правоохоронні органи для політичної розправи над своїми опонентами. Не мав можливості говорити раніше і захищати себе, власне, тому пропоную внести до порядку денного проєкт рішення про недовіру начальнику головного управління Національної поліції в Чернівецькій області Пілігріму СВ.